ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 3 лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменники Володимир Самійленко і Павло Загребельний та поет Гео Коляда. Саме цього дня 1929 року у Відні було утворено Організацію українських націоналістів. 1940-го утворено Комітет українців Канади. Православна церква вшановує пам'ять видатного філософа, публіциста і перекладача 16 століття Максима Грека. А до календарної весни – 25 днів. Календарна весна не за горами, а от якою ж вона буде? Вчора у Міжнародний день байбака у Харкові спрогнозував відомий український байбак Тимко. Він не побачив власну тінь, що означає, що цьогорічна весна буде ранньою і затяжною. А от стати із синоптика економістом і передбачити цьогорічний курс долара Тимку не вдалося. І про інші неординарні події в Україні, світі. Росія почала інформаційну війну проти Німеччини. Сполучені Штати Америки, враховуючи агресивність путінської Росії, направлять на зміцнення свого військового контингенту в Європі 3 мільярди 400 мільйонів доларів. Вчора біля Маріуполя на Донеччині відбулося пряме збройне зіткнення терористів з українськими воїнами. На кордоні з Росією в Чернігівській та Харківській областях Україна обладнала 230 кілометрів протитанкових траншей. Епідемічний поріг в Україні перейшли вже 20 регіонів. Від грипу померли 176 чоловік. За даними уряду, торік в Україні внутрішній валовий продукт упав на 10,4% і були закриті 76 вузів. Польща відновила розслідування Смоленської авіакатастрофи. Канада випустить монети у формі писанки. В Єгипті знайшли старовинний корабель віком 4,5 тисячі років. Американські вчені виявили, що новий вірус Зіка передається через тестеві стосунки. Вчора Житомир відзначив річницю трагічної смерті співака-патріота Кузьми Скрябіна. Ось як це було. Клич про всеукраїнське віче підтримали сотні житомирян, аби разом на центральній площі міста помолитися за спокій його душі там на небесах і запалити свічку пам'яті. Молюся, щоб Господь прийняв його там, де велика радість, можливо, записав його до розряду Небесної Сотні. Бо там мають бути ті, які борються за Україну, які моляться, які своїми молитвами і духовною допомогою нас наставляють, підтримують, направляють і допомагають на те, щоб ми зрозуміли, що ми маємо зробити в Україні, щоб її змінити. І вона була сильною, як економічно, і благословенною, як духовно. Країна завжди пам'ятатиме Андрія Кузьменка як людину, котрий говорив те, про що думав, творив для людей та попри все вірив у краще майбутнє України. Він був дуже видатною людиною. Я думаю, в кожного в пам'яті, хто прийшов сюди згадати про нього, він залишить тільки хороші спогади, і якісь теплі і бурхливі, мабуть, для кожного різні. Добрим, світлим, напевно. Дуже таким яскравою людиною, яка могла відтворити свої почуття в піснях, які ми сьогодні слухаємо всі, до єдиного, які, ну, це не передати словами, це дуже світла, гарна людина, яку ми всі пам'ятаємо і, напевно, ніколи не забудемо. Музикант Давид Найфонов зізнається, що із творчістю Кузьми вперше познайомився у минулому столітті, 95-му році. Зростав на його піснях, проходив становлення себе як музиканта. Сьогодні ж, аби віддати шану кумиру, Давид написав декілька пісень пам'яті Кузьми, які й заспівав «Просто небо» на імпровізованій сцені. Мені так хочеться, щоб зверху ти колись подивився на нарешті щасливу Україну, а не роздерту продану руїну.
пісню, яку заспівав другою, «Дякуєм Скрябін», я написав буквально через кілька днів після того, як сталася ця страшна трагедія рік по тому. А перша пісня, яка сьогодні прозвучала «Усі як мріяв», буквально вчора от ми її закінчили, і сьогодні відбулася прем'єра. Я просто відчував, що маю це зробити, тому що являюся прихильником гурту «Скрябін» ще з 95-го року. Я зростав на піснях Кузьми, і тому, як людина, яка вміє писати пісні, єдине, що я міг для нього зробити і як віддати шану, це написати, мабуть, кілька теплих слів на його адресу. Організаторка віша пам'яті Скрябіна в Житомирі Вікторія рада, що її клич у соцмережах підтримало стільки містян, музикантів та небайдужих людей. Вона впевнена, що десь там, високо, Кузьма таки спостерігає за своєю країною. Та йому не соромно за своїх наслідувачів. Я супроводжував все життя. Там випускний, пісні Кузьми, якесь свято, пісні Кузьми. Сум, ти слухаєш Кузьму, якось стає легше на душі. Насправді, зараз вже після його смерті, так прислуховуєш його пісні, знаходиш щось нове для себе в його словах, стрічках. Насправді неможливо змиритися до цих пір. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. Житомирщина готується до нового етапу перейменування населених пунктів і вулиць. У Верховній Раді України зареєстровано проєкт закону про зміну назв 9 сіл нашої області. А в Житомирі на підході перейменування 84 вулиць і провулків. Що ж думають з цього приводу самі житомиряни? У дію вступив новий закон України про декомунізацію вулиць. За ініціативи житомирської влади, у місті Житомир вулицю Котовського планують перейменувати на вулицю Михайла Грушевського. Які позитивні сторони нового закону та як на зміни відреагують житомиряни? Про це дізнаємося прямо зараз. В принципі, положительно, якщо це не вплине ніяким образом на бюджет міста. А чи взагалі потрібно змінювати, чи нехай залишається все так, як є? Время йде, все міняється, вулиці повинні, мабуть, теж мінятися. Отручительно. Взагалі слід змінювати, чи нехай залишається все, як є? Я би оставила так, як є. А чому так? Чому не змінювати? А зачем їх міняти? Я ж на їх на такі міняю, що просто волоси дибом стаю. Спокійно. Взагалі слід змінювати? Якщо на це є фінанси, то можна, якщо їх немає, то який смисл? Я рахую, от у нас, допустимо, була Пархоменка, стала Ольжича. Від цього нічого не змінилося, а кошти йдуть на це. І справа в тому, коли Московська і перейменували, то я дійсно тільки за. І про інші неординарні події і факти з нашого краю. В селі Йосипівці Малинського району жінка вбила ножем свого 36-річного чоловіка. В Житомирі у реанімації перебувають шестеро хворих на грип. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин нагородив кращих волонтерів. Музеї космонавтики у п'ятницю, 5 лютого, презентують нову поетичну книгу житомирського поета Сергія Шипа. В суботу, 6 лютого, наш телецентр запрошує дітей на розважальну акцію «Пригоди мультяшки». А обласне суспільне телебачення продовжує свій новий проєкт «Вільний мікрофон». Маємо черговий відгук. Не переїдаємо, не перепиваємо, висипаємось і не посещаємо місця скупчення людей. Будем больше яблок, бананы, так себе, вот, и все нормально будет. Главное не отчаиваться, и все будет отлично. Летом закаляемся, а зимой чеснок, лимон, чай. Летом я часто иду на забой, там, на озеро, як чаще купаться, щоб зимой не боліти, і щоб не дуже так холодно було. Часто на сонці хожу. Літо, може, часто на вулиці гуляю. Якщо вдруг щось заболіє, то я п'ю теплий чай із медом. Що-то питаємося. Максимум народні методи, чеснок, все таке.
І народний календар. Наші пращури цього дня вшановували пам'ять преподобного Максима Сповідника і Максима Грека і мали таку приповідку. Якщо місяць заковзав, у хмару білий ріг встромив, буде добре жито і борошно всито. Бо молодий місяць у хмарах вказував на хороший урожай, а ясна погода – на ранню весну. І на сам кінець цитата сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. Іноді досить одного слова, щоб убити чоловіка, щоб навіки або на довгі літа зробити його нещасливим. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.